Страшна трагедія сколихнула село Лучинське Роздільнянського району. 26-річний прикордонник, колишній учасник АТО, повісився на колінах. Що саме сталося на місці, з'ясовували наші кореспонденти. Він був наскільки добрим, наскільки іскренним постійно. Що ми не ожидали, що він таке може з собою зробити. Село Лучинське, Роздільнянський район. 26-річного прикордонника Максима знаходять повішеним. Принаймні, так виходить із чоток. Да, я можу предположити, що на колінах повісився. Такі слухи ходять, що він високий, здоровий, красивий, молодий. І, скоріше всього, він подумав, що не витяжить його. І от він на колінах звернувся. За однією з версій, він посварився з дружиною, і це стало причиною смерті. Написав записки, що люблю сильно, простіть мене, і сім'ю, і нас, і всіх любить, і маму, і всіх. Так. Посорились вони з дочкою, що то там, і все. Вже вдова Ганна підтверджує, дійсно, посварилося, але незначно. Просто були необхідні декілька днів заспокоїти емоції. Передсмертну записку ще навіть не бачила. Тепер це речовий доказ. Про покійного за 6 років спільного побуту говорить тільки позитивно. Був чудовим чоловіком, завжди допомагав у будь-якій роботі, порався по господарству. Він хотів, значить, це зробити, тому що він попрощався, наскільки я розумію, він попрощався з дітьом. Каже, папочка, роботу поїхав, папочка сказав, що йому треба буде уїхати на роботу. Жінка додає, покійний змінився після служби в АТО. Бувало, контролював свої емоції, мог контролювати. Бувало, що не контролював, мог крикнути різко, що-то там мог завести з полуоборота. Ні, руку ніколи не піднімав. За версією психолога, загиблий, вочевидь, страждав на посттравматичний синдром. Він пройшов Іловайський котел, у боях втратив командира і побратима. 500 самоубійств от тих людей, які повертаються. Возвращается с фронта. Потому что им надо помогать. И я еще раз говорю, что это должны понимать и врачи, это должны понимать и те, кто их посылал, и это должны понимать родственники. Потому что надо быть очень с ними осторожным. Проблема у тому, що наразі в Україні система реабілітації військових недостатньо ефективна, кажуть спеціалісти. Олександр Тарасенко та Костянтин Лужневський, 7 канал.